Розпочнеться «Бібліофест-2» 26 вересня о 13-й годині на Театральному майдані великим костюмованим парадом літературних героїв. Прийматиме парад відомий казкар Сашко Лірник. Далі поблизу Українського дому нагороджуватимуть місцевих письменників, які найчастіше зустрічалися з читачами і найактивніших тернопільських читачів. Цей же час в Українському домі буде відбуватися дійство за участю Сашка Лірника, казкара Сашка Лірника, і наші спеціальні гості – це театр «Де Саві», переможці відомого телешоу «Україна має талант». Наступний день, 27 число, це основна подія, в 9:30 самого раночку ми вас чекаємо на «Руській». 31, де ми будемо відкривати інформаційний центр бібліотечний. Презентація рукописної книги «Велетня» відбудеться о 14-й годині в Центральній дитячій бібліотеці на вулиці Миру, 4 у Тернополі. Також там планують представити проект «Бібліотека просто неба» – майданчик із велетенськими шпаківнями, у яких діти читатимуть. Фестиваль буде відбуватися всіх 12 бібліотекам протягом 3 днів. Наскільки насичена і цікава програма, можу сказати, наприклад, третя бібліотека, виставка творів Юрія Чумака і художній, виставка ілюстрацій книжкових творів, потім в бібліотеці на Макаренка це дефіле історичних костюмів, виготовлених самих дітьми.